Альтернативна енергетика – це основа сталого майбутнього. Ми розглянемо, як сонячна, вітрова та гідроенергетика забезпечують чисту електроенергію, а також можливості їх інтеграції в єдину систему для максимальної ефективності. Сонце – це гігантський ядерний реактор, який безперервно випромінює величезну кількість енергії. Щоб уявити масштаби цього явища, достатньо знати, що всього 1 година сонячного світла, яке досягає Землі, могла б покрити всі енергетичні потреби людства на цілий рік. Тож не дивно, що люди давно шукають способи використовувати цю енергію. Сьогодні є 2 основні технології, що дозволяють перетворювати сонячне світло в електрику. Перша – це фотоелектричні панелі. Вони складаються з тонких кремнієвих пластин, які здатні уловлювати сонячне світло і перетворювати його на електричний струм. Ці панелі вже добре знайомі нам, їх можна побачити на дахах будинків, у полях сонячних електростанцій або навіть у космосі. Наразі вчені активно працюють над новими матеріалами, наприклад, перовскітами, які можуть зробити панелі ще дешевшими й ефективнішими. Друга технологія – це концентровані сонячні електростанції. Вони працюють зовсім інакше. Величезні дзеркала збирають сонячне світло і направляють його в одну точку, нагріваючи спеціальну рідину. Це тепло використовується для виробництва пари, яка в свою чергу обертає турбіну і генерує електроенергію. Звучить ідеально, але насправді є кілька серйозних викликів. Найбільша проблема, що сонце світить лише вдень, тому отриману енергію потрібно десь зберігати, щоб використовувати її вночі. До того ж, продуктивність сонячних панелей залежить від погоди. У похмурі дні виробництво електроенергії значно падає. Окрім цього, виробництво самих панелей вимагає чимало ресурсів, зокрема рідкісних металів, і поки що цей процес не є повністю екологічним. Попри ці труднощі, сонячна енергетика продовжує розвиватися, і з кожним роком її технології стають ефективнішими, дешевшими та доступнішими для всього світу. Вітер – це не просто рух повітря, а результат складних взаємодій між Сонцем, Землею та атмосферою. Нерівномірний нагрів планети створює різницю тиску, яка й змушує повітряні маси рухатися. Виходить, що вітер – це по суті ще одна форма сонячної енергії, тільки трохи менш очевидна. Сучасні технології дозволяють перетворювати цю енергію в електрику кількома способами. Найпоширеніший – це наземні вітряні турбіни. Це величезні трилопатові конструкції, які можуть сягати понад 200 метрів заввишки. Деякі з них оснащені генераторами потужністю до 15 МВт, а цього достатньо, щоб забезпечити електрикою тисячі будинків. Однак на суші є свої обмеження. Не всюди дме достатньо сильний і стабільний вітер, тому вчені розвивають плавучі вітрові електростанції. Вони встановлюються у відкритому морі, де вітер постійний і сильний, а хвилі не заважають їхній роботі. Ще одна цікава розробка – аеростатні турбіни. Вони працюють як повітряні змії, піднімаючись на висоту 1-2 кілометри, де вітер значно стабільніший. Це дозволяє отримувати більше енергії навіть у місцях, де звичайні вітряки малоефективні. Проте вітрова енергетика не позбавлена викликів. По-перше, для встановлення турбін потрібні величезні площі, особливо якщо йдеться про наземні електростанції. По-друге, у густонаселених районах вітер часто змінюється через забудову, що створює турбулентність і знижує ефективність турбін. По-третє, виробництво електроенергії напряму залежить від сили вітру. Якщо він слабшає, генерація падає. Але попри ці труднощі, вітрова енергетика стрімко розвивається і вже є ключовим гравцем у світовій енергосистемі. Вода – це не просто джерело життя, а й один із найефективніших способів отримання енергії. У певному сенсі вона працює як природний акумулятор. Сонце випаровує її з океанів, річки несуть її вниз, а гравітація повертає назад у моря. Це безперервний цикл, який людство навчилося використовувати ще тисячі років тому. Найпоширеніший спосіб отримання електроенергії з води – це гідроелектростанції. Величезні греблі перегороджують річки, утворюючи водосховища. Коли вода з
скидається вниз через турбіни, її кінетична енергія перетворюється на електрику. Гідроелектростанції забезпечують стабільне та передбачуване виробництво, але їхній вплив на довкілля може бути значним. Це затоплення територій, зміна течії річок і вплив на водні екосистеми. Альтернативою стали припливні електростанції, які працюють за рахунок припливів і відпливів. Вода рухається туди-сюди, обертаючи турбіни, що дає можливість отримувати енергію без будівництва масштабних гребель. Такі станції ефективні в місцях з потужними припливами, наприклад, на узбережжях Канади, Великої Британії чи Франції. Ще більш екзотичний підхід – це термальна енергія океану. Вона використовує різницю температур між теплою поверхнею океану і холодними глибинами, щоб генерувати електрику. Хоча ця технологія виглядає перспективною, її впровадження поки що обмежене високою вартістю та складністю реалізації. Попри всі переваги, гідроенергетика має свої виклики. Вона не може працювати в регіонах без потужних водних потоків, та будівництво гідроелектростанцій вимагає значних інвестицій. Проте там, де є можливість використовувати силу води, вона залишається одним із найефективніших і найстабільніших джерел чистої енергії. Кожне з альтернативних джерел енергії має свої сильні сторони, але також і слабкі місця. Сонце світить лише вдень, вітер непередбачуваний, а гідроенергетика залежить від природних умов. Тож як зробити систему надійною? Відповідь – комбінування різних джерел у єдину енергетичну мережу. Сонячна енергія забезпечує максимум виробництва в день, коли споживання електрики традиційно високе. Вона ідеально підходить для літніх періодів, коли зростає попит на кондиціонування повітря. Вітрова енергетика може працювати і вдень, і вночі. Часто вітер посилюється саме тоді, коли сонце сідає або піднімається, що допомагає компенсувати падіння виробництва з сонячних станцій. Гідроелектростанції відіграють роль балансуючого елемента. Вони можуть працювати як акумулятор. Коли інші джерела дають надлишок енергії, вода накопичується у водосховищах. Коли ж генерація падає, гідроелектростанція швидко запускається і компенсує нестачу. Уявімо такий сценарій. У сонячний день панелі виробляють забагато електроенергії. Її надлишок використовується для підкачки води назад у резервуари гідроелектростанцій. Уночі, коли панелі не працюють, а вітер слабкий, вода скидається вниз, генеруючи електроенергію. Такий підхід не лише стабілізує систему, а й дозволяє зменшити залежність від традиційних електростанцій, які спалюють викопне паливо. Альтернативна енергетика розвивається стрімко, і вже сьогодні вчені та інженери працюють над революційними рішеннями, які можуть повністю змінити глобальний енергетичний баланс. Супутникові сонячні електростанції – мабуть, одна з найбільш футуристичних ідей. Уявіть собі гігантські панелі на орбіті Землі, які безперервно поглинають сонячне випромінювання і передають енергію на поверхню планети за допомогою мікрохвильового або лазерного променя. У космосі немає атмосфери, хмар чи ночі, тож виробництво відбувається 24/7. Вчені вже тестують цю технологію і, можливо, в найближчі десятиліття вона стане реальністю. Гібридні технології об'єднують різні джерела в одному пристрої. Наприклад, сучасні проєкти передбачають будівництво комбінованих сонячно-вітрових електростанцій. Вдень вони працюють як сонячні панелі, а вночі як вітряки. Це дозволяє суттєво підвищити ефективність використання простору та стабільність енергозабезпечення. Батареї нового покоління – це майбутнє, адже головна проблема відновлюваних джерел – це нестабільність генерації. Нові акумуляторні технології, такі як натрієві, графенові та рідкометалеві батареї, можуть зберігати великі обсяги енергії, а також бути дешевшими і екологічнішими за традиційні літій-іонні аналоги. Це відкриває шлях до децентралізованих енергосистем, де кожен будинок зможе накопичувати енергію та використовувати її тоді, коли це потрібно. Майбутнє енергетики – це не одна окрема технологія, а поєднання різних джерел у єдину збалансовану систему. Сонячна, вітрова та гідроенергетика можуть взаємодоповнювати одна одну, компенсуючи недоліки кожного окремого джерела. Головний тренд – це децентралізація
децентралізація. Замість великих централізованих електростанцій світ переходить до мережі локальних незалежних станцій, від сонячних панелей на дахах будинків до вітряків у сільських громадах. Це не лише знижує навантаження на електромережі, а й робить енергетику стійкішою до криз та катастроф. Ми стоїмо на порозі енергетичної революції, де чиста відновлювана енергія стане не просто альтернативою, а основою глобальної економіки.